Людей з синдромом Дауна називають дітьми сонця, бо вони дарують тепло та ласку всім, хто їх оточує, і вправно демонструють світові, що діагноз не завада повноцінному життю. Такі діти, а також аутисти та з іншими психофізичними вадами навчаються в Тернопільській спеціальній школі для дітей з особливими потребами. Вихователі намагаються підійти до кожної дитини індивідуально. Кажуть, без любові до вихованців, без чуйного ставлення тут ніяк не обійтися. Бо мета спеціальної школи – родинне виховання. Я перш за все прагну створити позитивний мікроклімат у нашій класній і шкільній родині. Дитина повинна відчувати тепло і любов вчителя, відчувати його підтримку, увагу, взаєморозуміння. Головною умовою корекційного навчання є врахування індивідуальних психологічних особливостей кожного учня. Працюючи зі всім класом, я концентрую свою увагу на кожну дитину, зокрема. В класі навчається 8 дітей, перші класи. Всі діти з різними діагнозами. Це одна дитина сонця, як ми вже привикли звати, це дитина із синдромом Дауна. Одна дитина дощу, це хлопчик із діагнозом дитячий аутизм. Хлопчик замкнений в собі, йому важко йти на контакт. Він має лише своє коло інтересів, яке ми стараємося його розширити. Також троє дітей мають психічні розлади внаслідок ураження, органічного ураження головного мозку. Двоє дітей із синдромом емоційно-вольової нестійкості. Особливі діти добрі, чуйні. Вони мають відкрите серце. Вони хочуть уваги, ласки. Вони дуже старанні. Ці діти, попри труднощі, радіють життю і творять неймовірне. Більшості дітей хвороби не виліковні, їх батьки та вихователі намагаються лікувати їх своєю любов'ю. Сьогодні для нашого свята ми обрали саме тему таку родинного дому, родинного затишку, бо наші діти, як ніхто інший, потребують цієї любові, ласки. Тому намагаємося огорнути їх з усіх сил цією любов'ю. Обираємо саме такі національні теми, тому що розуміємо, що маємо виховати патріотів. Хочемо, щоб діти зрозуміли, що вони є дітьми цієї землі, що ця земля їх любить, вони їй потрібні. Їм, звичайно, потрібно трошки більше часу, ніж іншим, щоб вивчити той віршик чи пісеньку. Але коли мета досягнення, то неймовірний результат, такий успіх. Вони радіють, я разом з ними. Дуже люблять і співати, і танцювати. В багатьох гуртках беруть участь танцювальних, вокальних. Беруть участь у різних конкурсах міських, обласних. Наша гордість, наші діти. Вихованці Тернопільської школи для дітей з особливими потребами проявляють неабияку творчість та винахідливість. Вони плетуть з бісеру унікальні речі. Похваливши таких діток, з'являються справжні шедеври. Такі дітки в нас є особливі, і вони досить на трудовому. Здавалося б, що це важке завдання, але вони дуже полюбляють це виготовляти ці вироби. Їм цікаво. Вони прибігають навіть на перервах. Ми будемо доробляти. Кажуть, та буде ваш урок, будете дітки далі працювати.
І їм, вони кожен раз приходять і хочуть чогось нового. Їх потрібно постійно зацікавлювати, але ці діти досить гарно роблять. Вони, коли вже розуміють, що від них хочеться, а потім ще бачать кінцевий результат, вони задоволені, не біжать до батьків, показують: «Мамо, ми зробили то». У нас цей урок, чому ми ввели бісероплетіння, тому що дітки, коли працюють з бісером, в них йде корекційна така робота, як моторика рухів. Кожну бісеринку дитинка набирає, йде пальчикова гімнастика, з другої сторони моторика рухів, і тоді вже дитинці воно і подобається, і заодно йде розвиток дитини таким шляхом. Ну і в нас дуже багато виробів є, от наші дітки виготовляли. Ми і ялинку попередній рік на виставку робили, це наші дітки робили. Робили ми її, звичайно, всіма класами, тому що тут дуже об'ємна робота, діти були зацікавлені. Ми робили багато дуже виробів. Цього року діти робили квіти різні. До речі, на Новий рік ми робили попередній рік, кульку виготовляли. Багато в нас виробів. Додому забирають діти. Ну, саме головне, розумієте, для наших діток зробити і принести мамі. І коли мама похвалить, дитинка прибігає на другий раз і каже: «А що ми ще будемо нового? Я мамі покажу». Скоріше мала швейну справу вела і перейшла на бісер. Ну, я, наприклад, дуже задоволена, тому що діти зацікавлені, вони за заохоченням біжуть на урок і хочуть працювати. А це саме головне для таких діток. Так, Алінка? Так. Хочеш, любиш уроки бісероплетіння, так? О, все. Діти з особливими потребами, синдромом Дауна, психофізичними вадами, аутисти дуже гостро відчувають ситуацію в країні. Вони розуміють, що в Україні війна і хочуть долучитися до допомоги бійцям на Сході. Відтак вирішили передати воїнам малюнки. Лист Павла говорить сам за себе. Його дядько – волонтер, відвозить на Схід харчі та іншу допомогу. Я на цьому малюнку зобразив, як машина привозив харчі нашим бійцям. А в Олі брат воює на Сході. Дівчинка дуже любить і чекає його. Іване, я тебе чекаю зараз. Сьогодні у нас проходить таке своєрідне арт-терапевтичне заняття. Діти малюють малюнки, якими вони хочуть передати от свої найкращі, найщиріші свої побажання воїнам АТО. І в такий нескладний, непростий час вони цими малюнками хочуть їх підтримати. Я думаю, що це заняття якраз і є таким чисто в практичному плані надзвичайно важливим, тому що таким чином наші діти висловлюють те, чому ми завжди їх вчили. Тобто бути людьми і залишатися завжди людьми. Нам дуже би хотілося, щоб крім того, що наші діти вчаться і держава опікується дітьми з особливими потребами, щоб вони розуміли, що треба ділитися своїм теплом. І на сьогоднішній день це той момент, коли дійсно ми не тільки можемо взяти від держави, ми можемо хоча б маленьку частинку, але віддати від себе. Тому і була така акція: ми намалюй малюнок від щирого серця для воїнів АТО. Знаєте, ми коли починали це, ми думали, нашим дітям важко буде, вони не зможуть, але різні малюнки були. Одні малювали кордон Росії і України, і при цьому машина йшла на кордон, везла продукти для воїнів АТО. Другі просто писали і з побажанням, щоб живими. У нас перша така фраза була від дитини, яка свого брата відправила на захист нашої держави. Відповідно, відокремлювати і говорити, що немає нічого в державі, і якби в скорлупці тримати дітей, я думаю, ми цього не зможемо. Це є і соціалізація. Але полегшити той шлях, скоригувати це все, це в наших силах. Адже в нас педагоги – це дипломовані люди. У нас дуже чудовий психолог, у нас чудові дефектологи працюють, в нас люди, які можуть розрадити, можуть вчасно надати першу допомогу, і психологічну, і корекційну допомогу, і взагалі вони можуть бути поряд. Більшість листів діти малювали в кольорових тонах. На них не було кольорів скорботи. А це означає, що особливі діти надіються, що в Україні нарешті настане мир і спокій. Thank you.